вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Говоримо ми сьогодні про засідання сесії обласної ради, яке відбулося цього четверга. Прийшли ми в гості до голови Закарпатської обласної ради Михайла Рівіса. Доброго дня, пане Михайле. Доброго дня. Дякую за те, що прийняли, попри завантажений графік. Ну і, власне, яке у вас відчуття від сесії, яка завершилася? Позитивне відчуття, оскільки сесія пройшла конструктивно. Ви бачили, що було мінімум обговорень питань у сесійній залі. Це говорить про те, що дуже багато питань, які розглядалися на сесії, вони вже були давно назрілі, розглянуті і в комісіях, і на президії, і узгоджувальна рада його розглядала. Тому вони вже були чітко відпрацьовані, і ми розуміли, про що йдеться мова, і вже була вироблена позиція. Тому так само пройшло одноголосне голосування за звіт делегованих повноважень Закарпатської обласної державної адміністрації. Так само пройшли одноголосно питання про зміни управління комунальними підприємствами, зокрема аеропорт Ужгород. Це було досить така цікаве питання, оскільки ми готуємося до того, що зможемо аеропорт віддавати в концесію або розвивати за програмою державно-приватного партнерства. І фактично, маючи такий позитивний настрій, ми можемо говорити про те, що ми рухаємося і вітаємо те, що Закарпаття все-таки почало зменшуватися кількість захворювань, і ми вийшли на третій етап послаблення карантину, і ресторани почали працювати. Чи означає це, що буде насправді послаблений карантин ще більше протягом найближчого часу? Це буде залежати від того, це ж регулює Міністерство охорони здоров'я, і фактично від того, як ми будемо виконувати показники завантажуваності ліжок, як ми будемо захворюваність контролювати, від того буде залежати. Це все залежить від самодисципліни населення. Люди, які не вірили в те, що має бути, то оскільки карантин і заходи, які були вжиті на самому початку епідемії, давали свій результат, і в нас не було зростання, різкого зростання захворюваності. Фактично, люди в це не вірили і подумали, що вірус дійсно вигаданий. Ми мали дуже великий спалах захворюваності. Був один день, коли ми були другі в Україні по кількості щодобового приросту хворих. Але от зараз багато людей побачило, що це є не вигадана історія, що це дійсно є проблема, і вона дійсно приносить проблеми і здоров'ям, і, на жаль, ми маємо летальні випадки, то потихеньку почали трошки берегти себе, і маємо вже динаміку те, що пішов на спад щодобовий приріст населення по захворюваності. Попередніх інтерв'ю ми з вами неодноразово говорили про кошти, які виділила Закарпатська обласна рада на захист від коронавірусу. Що кажуть зараз ваші колеги, депутати, медики? Чи задоволені вони тим, як використовуються кошти, на що, власне, ці кошти поділяються? І чи можна говорити, що область захищена по тій ситуації, яку ми бачимо зараз? Депутати, медики, вони задоволені, тому що в основному всі вони працюють у медичних закладах першого рівня, або є керівниками, або там працюють, і вони відчувають про те, що обласні заклади, вони мають і засоби індивідуального захисту, мають і лікування, можливості безкоштовного, тобто вони закупили ліки. А районні лікарні, фактично, ми все рівно говоримо про те, що там є проблема. Як ви бачите, сьогодні, коли був звіт виконуючого обов'язки керівника департаменту охорони здоров'я, було піднято питання про те, що на сьогоднішній день все рівно в районах лікарі не отримують доплат, обіцяних державою по так названих ковідних пакетів по 300% до основної ставки заробітної плати. І незважаючи на те, що хворі потрапляють спочатку в районні лікарні, з ними лікарі працюють, їх витягують, тому що вони бувають дуже важкі і їх не можна переправити в Ужгород, вони все рівно не отримували ці кошти. Незважаючи на те, що вже 2 місяці прийнято рішення про те, що треба
ці ковідні пакети направляти на районні лікарні, що треба надавати, що вони вже лікарні першого рівня вже заповнені і приймають тільки важких хворих, а середніх хворих всіх залишають на районному рівні. До сих пір тільки 6 лікарень із всього переліку лікарень 2-3 рівня, які будуть займатися лікуванням ковідних хворих, вони не мають договорів із НСЗУ по ковідному пакету для того, щоб лікарі отримували ці доплати. От на це звертали уваги сьогодні депутати, на це вони робили акцент і голові Закарпатської обласної державної адміністрації. Він визнавав, що є десь і їхня провина у цьому питанні, чому так склалася ситуація. Ну і сподіваюся, що це буде взято до уваги і буде виправлена ця ситуація. Скільки часу мають заклади медичні 2-го рівня, 3-го рівня, аби виправити цю ситуацію? Вже час спливає, місяці минають, а лікарі поки без зарплати, ну і вона не надто велика, щоб вони мали заохочення працювати і ризикувати цим життям. Ми вже втратили, як я вже сказав, час, як мінімум 2 місяці, а де-юре, а де-факто, я думаю, що ми з початку березня люди вже поступали спочатку в районні лікарні, люди з ними працювали, відправляли їх на лікарні першої хвилі. І фактично вже декілька людей все рівно мали вже отримувати на районному рівні ці кошти. На сьогоднішній день, як вже доповідав голова обласної адміністрації Олексій Геннадійович, він сказав, що 6 лікарень вже підписало із НСЗУ ковід-контракт, але не розуміємо, чому вони регламентують по 1 лікарню додати до списку, які проходять, підписують контракт по ковідному пакету. І він одразу показував розпорядження і листа свого про те, що ще 4 лікарні направлено до НСЗУ для того, щоб вони заключили ці контракти. Тобто ми сподіваємося на те, що у найближчий час, ну я думаю, протягом тижня буде іще в 4 лікарень цей пакет. Фактично ми маємо 12 лікарень це, тобто там ще декілька, можливо, 4 лікарні треба буде включити до цього пакету. Я переконаний, що найближчим часом це буде виправлено. Щодо лікарні, якщо зайшла мова, ми говорили з вами теж неодноразово про опорні лікарні. Наскільки вони готові? Чи є зрушення в цій сфері? І, скажімо, за короткий термін, чи встигнуть ці лікарні стати справді опорними? Не тільки на папері, а чи встигнуть провести всі роботи? Ну, як бачите, те, що ми говорили, справджується. На жаль, воно справджується. Лікарні були не готові до того, щоб вони приймали таку кількість хворих, вони швидко наповнилися. Зараз голова адміністрації говорить про те, що ми не маємо можливості забезпечити їх кисневими концентраторами. Тобто ми говоримо про те, що вони не мають засобів індивідуального захисту. Тобто в нас є проблема із забезпеченням лікарень 2-го рівня як по ковід-хворобі, так і по тому, що ми перейдемо після завершення епідемії, сподіваємося, що вона завершиться, тобто, що ми не будемо мати велику хвилю, другу хвилю вірусної пандемії. От, і ми перейдемо до формування медичної реформи і переводу лікарень на опорні лікарні, те, що ви говорите. І фактично на сьогоднішній день ми говоримо про те, що дуже мало, як навіть закладів першого рівня обласних лікарень, що є проблема із фінансуванням. І Департамент охорони здоров'я в обласну раду, як до власника цих лікарень, постійно надсилає листи про те, що вони не будуть забезпечені повністю, повному обсязі фінансуванням, що вони будуть мати проблеми як із фінансуванням, так і з фінансуванням на витратні матеріали. Тобто у нас, а що вже говорити про те, про 2-й рівень, тобто опорні лікарні. Тобто ми досить складно проходимо цю ситуацію, але вселяє надію те, що ну, ви чули так само, як і ми, що президент держави на заклик усіх обласних рад дав доручення провести перерахунки наданих послуг і все-таки змінити хід
медичної реформи для того, щоб вона досягла свого рівня і медики отримували достойну заробітну плату, а населення отримувало безкоштовне лікування, яке передбачено в Конституції. Тобто будемо сподіватися, що воно так, як відбулося на цьому тижні із спортивними ліцеями і інтернатами, що все-таки передбачили їм фінансування в державному бюджеті, так само і вирівняється проблема і лікування, і опорних лікарень, і лікарень першого рівня. Власне, ви згадали про ліцеї, інтернати, так? На початку тижня в Великому Березному збирались колектив, викладачі з проханням, аби не розформовували, не змінювали діяльність їхнього інтернату. Яка ситуація виникла тут і як все-таки вдалося знайти рішення, адже, наскільки відомо, їх закривати не будуть, все залишиться в силі? Як найменше один рік це питання не буде стояти настільки гостро, оскільки завдяки депутатам Верховної Ради від Закарпаття було прийнято рішення Верховній Раді про те, що вони отримують окреме фінансування із державного бюджету. Тобто вони отримали право на життя. Що ми мусимо розуміти? Ми мусимо розуміти, що ці ліцеї, вони є не заповнені. Вони мають від 20 до 30% заповненості людьми. І тобто утримання одного вихованця в цих ліцеях є надзвичайно дороге. Ну так, принаймні, нам доповідає департамент освіти, який є їхнім, який їх патронує, проводить і фактично є органом управління даних комунальних закладів. І треба чекати про те, що буде проведено аналіз наповненості, і, можливо, якщо не буде, в нас три є такі ліцеї, і якщо не буде їхньої наповненості, то буде проводитися питання реорганізації, тобто приведення для того, щоб зробити один, щоб він мав повне наповнення, а два будуть скорочені. Можливо, а можливо, вони будуть розглянуті у іншому напрямку, перепрофільовані або використані у іншому напрямку. Ну, в всякому випадку, ми будемо вивчати цю ситуацію. Наразі, оскільки питання було подано із порушенням регламенту Закарпатської обласної ради, ми його відклали на розгляд на наступне пленарне засідання, але розуміючи те, що вже відбулися зміни до законодавства України і передбачено фінансування в бюджеті, і вже дозволено набір дітей на наступний навчальний період, це питання буде не актуальне, і воно буде розглядатися, я думаю, вже тільки у новій каденції Закарпатської обласної ради. Власне, якщо ми згадали про освіту, пандемія внесла свої корективи в навчальний процес, у підготовку навіть до початку навчального року. Чи відомо вже щось, як буде починатися навчальний рік? Чи проводяться ремонти в школах, у освітніх закладах? І взагалі, що відбувається зараз у освіті? Ну, освіта готується до наступного навчального року, а депутати обласної ради сьогодні прийняли рішення звернутися до Міністерства освіти і до Кабміну в цілому для того, щоб не робити примусове дистанційне навчання дітей у школі, а забезпечити можливість дітей навчатися у звичній їм атмосфері, тобто спілкуватися із своїми однолітками, ходити в школу. Тобто ми мусимо у дітей розвивати також і комунікативні, соціальні властивості, а не тільки математичні або лінгвістичні. Фактично те, що ми можемо дати їм під час дистанційного навчання. Я переконаний в тому, що навчальний процес буде, і сподіваюся на те, що навчальний процес буде у звичній формі для діток, і вони будуть ходити в школи і спілкуватися безпосередньо з викладачами, і здобувати якісні знання. Ну, власне, так, тому що дистанційне навчання викликає чимало питань. Дивіться, на сьогоднішній день ми не можемо відповісти на те, як буде у гірських районах, де немає інтернету, проводитися це дистанційне навчання. Ми не можемо відповісти на питання, як будуть навчатися дітки,
які один навчається в 3-му класі, другий навчається в 6-му класі або в 8-му класі в однокімнатній квартирі, як вони будуть одночасно проходити навчання у одній квартирі. Тобто, вони, як їх розділити, як вони будуть не заважати один одному. Де батьки мають взяти кошти на придбання комп'ютера для того, щоб забезпечити дистанційне навчання. Да? Вони можуть зібратися і скинутися, купити один пристрій. А якщо дітей троє або двоє, або ще більше, тоді де вони мають взяти для кожного забезпечити, і як їм дати можливість займатися вдома, адже це реально про це ніхто не думає, що можуть бути багатодітні родини, і де вони мають взяти цю техніку для того, щоб пройти дистанційне навчання. Власне, батьки працюють. Да. Не завжди є можливість проконтролювати дітей, тому, очевидно, звернення до Кабінету міністрів, аби врегулювати це питання, було б лише на радість батькам. І, напевно, вчителям і самим дітям. Звернення прийнято, а як Кабінет міністрів про це буде приймати, яке буде приймати рішення на це звернення, побачимо у найближчому часі. Пане Михайле, протягом міжсесійного періоду сталася чергова, скажімо так, не трагедія для Закарпаття, але, знову ж таки, природна стихія. Всередині червня відбувся черговий паводок. На жаль, що не рік Закарпаття це не оминає, знову бачимо підтоплення, знову бачимо руйнації. Яка ситуація з протипаводковою програмою, яка ситуація з виділенням коштів на ліквідацію для постраждалих? І люди завжди мусять бути в напрузі, тому що вони ніколи не знають, чи не прийде річка, чи не впаде дощ і не затопить їх. Нам на цей рік повезло, тому що те, що відбувалося в Івано-Франківській області, то Закарпаття, можна сказати, трошки тільки зацепило. Але все-таки ми знову підняли на сесії обласної ради питання про фінансування протипаводкової системи ТИСА, яка була запроваджена після першого руйнівного паводку на Закарпатті. І фактично завдяки тому, що вона фінансувалася, і завдяки тому, що відбулося будівництво дамб, у нас нема такого великого лиха не наробила стихія на цей раз. Бачимо те, що там, де відповідає за це бувр ТИСА, тобто це ТИСА і основні притоки ТИСи, то там більш-менш наведений порядок. Там, де є питання дощових вод, які відводяться на території громад, на території сіл, селища, вони дуже часто захаращені і вони створюють оці всі основні проблеми на сьогоднішній день. Тобто ми мусимо розуміти, що в процесі децентралізації цей святий обов'язок чистити, як наші батьки говорили, шанси у себе у цьому, біля двору, і про потічки маленькі прочищати, які проходять через село, селище, маленьке містечко, то це є обов'язок місцевої влади. І фактично вона повинна на це звертати увагу, тому що дуже часто буває те, що вони завужують ці канали, вони забудовують їх, закидують сміттям. І основна проблема із дворогосподарствами, які вони були затоплені, то я дивився інтерв'ю Романа Абрамовського, нашого нового міністра екології, то він говорить прямо, що все, що забудовано у 20-метровій зоні біля річок, це є пам'ятник хабарю, це є результат того, що місцева влада бездумно роздає земельні ділянки у заплавах, де заборонено водним кодексом будувати будь-які споруди. І дозволяють їх будувати, а далі говорять про те, що ми маємо наслідки. Зрозуміло, що кожна людина хоче будувати свій власний будинок і маємо сьогодні те, що маємо, ми вже не можемо на це впливати, це історично так уже склалося. І фактично тому сьогодні також ми прийняли звернення про відновлення фінансування цієї програми із наведенням того, що наскільки ефективніше будувати протипаводкові захисні споруди, чим потім відшкодовувати кошти, які збитки нанесла стихія. Бачимо, що в Івано-Франківську там майже півмільярда збитків, а у нас 170 нарахували мільйонів збитків.
І фактично ну, відшкодовувати такі збитки і відшкодовувати такі колосальні, таку колосальну шкоду, яку зробили, це ж вона ще буде, поки воно буде відбудовуватися, це буде зупинена економіка в певних регіонах, тобто можна їх рахувати у деякій прогресії, що воно буде шкоду наносити, ще після того, як схлинула паводкова хвиля. Тобто ми звернулися про те, щоб із екологічних коштів державного бюджету і забезпечили фінансування протипаводкової системи. Ми не сидимо на місці, тому що постійно підтримуємо протипаводкову систему Бувртиса і виділяємо кошти на будівництво дамб із обласного бюджету, із екологічних коштів обласного бюджету, залучаємо кошти Державного фонду регіонального розвитку і також активно підтримуємо таке будівництво за рахунок коштів технічної підтримки Європейського Союзу. І на це виділяється Європейським Союзом, виділяється на впорядкування русел річок колосальні кошти. Але все-таки без системної підтримки і без системного фінансування із державного бюджету ну, наразі ми справитися не можемо. Одне з питань, яке дуже часто обговорюють депутати, це ситуація з миром і спокоєм на Закарпатті, скажімо так, у сфері правоохоронних органів. Це маю на увазі. Власне, чи виникають питання до правоохоронців зараз, через кілька місяців після всіх резонансних подій, які були, так, пам'ятаємо, в лютому, ну і потім час від часу теж відбуваються певні такі невеличкі, але досить таки суттєві конфлікти. Ну, скажімо так, стрілянина із РПГ в центрі Європи – це не невеличкий факт, але фактично сьогодні ми маємо відповіді на всі ці питання. Керівник Національної поліції дуже чітко на це все відповідає. Тобто, фактично, він на цій сесії, на цьому пленарному засіданні мав доповідати, але оскільки в нього було відрядження до Офісу Генерального прокурора разом із прокурором області, вони сьогодні мали звітувати у сесійній залі, але спільно їх покликали на колегію до Офісу Генерального прокурора України, то питання перенесено на інше пленарне засідання. Я думаю, все рівно, незважаючи на те, що буде і позитив у роботі, все рівно до них є дуже багато питань, але ну, мусимо розуміти, що одразу всі питання вирішити не можна. Але сьогодні Закарпатська обласна рада виділила кошти на моніторингову систему «Безпечна область». Те, що ми говорили, коли представляли керівника Національної поліції в Закарпатській області, коли він прийшов у Закарпаття. І фактично ми включили до цієї роботи дуже багато міст і районів для того, щоб це забезпечити. Також підставили плече нам наші народні депутати Валерій Валерійович Лунченко, Василь Васильович Пітьовка, Роберт Іванович Горват, Владислав Поляк. Ну, і вони виділили кошти також для того, щоб забезпечити інтелектуальну систему відслідковування за камерами спостереження. Вже декілька камер спостереження встановлено на території міста Ужгорода. Я думаю, скоро ми будемо бачити результати, тому що вони мають систему як відслідковування номерних знаків, так і відслідковування руху автомобілів, інтелектуальну систему відслідковування руху того чи іншого об'єкта. Це може бути як автомобіль, так і фізична особа. І зараз монтується у ГУНП Закарпатської області, монтується ця інтелектуальна система, центр, який буде відповідати за вирішення питань забезпечення безпеки завдяки елементам штучного інтелекту.
Основне, що над чим зараз працюють інженери, для того, щоб всі існуючі камери, які є у містах, селах, селищах, можна було підключити до неї, щоб вона могла опрацьовувати цю інформацію. Ну, якраз хочу питати вас, не буде потім так, як ми вже говорили з вами одного разу, так, що окремі мери не дають доступ до камер? Я особисто спілкувався із мером Мукачева. Ми говоримо про Андрія Вікторовича. Він не тільки пообіцяв надати всі доступи до камер, але виділив ще 1 мільйон гривень для того, щоб доставити додаткові камери, але на умовах того, що паралельно буде фіксуватися на серверах міської ради інформація і буде фіксуватися і передаватися сигнал на основний мозковий центр цієї системи. Головне, щоб поліція мала доступ і могли розслідувати всі справи, які відбуваються, тому що Мукачева їх забагато. Я, чесно говорячи, підтримую цю ситуацію, що хай буде у двох містах, тоді кожен із них буде зацікавлений у тому, щоб інформація, інформація зберігалася. І саме головне, щоб у нас люди відчували себе безпечно. Бачимо, що зараз хвиля насильства йде по Україні, тому ми бачили і в Броварах стрілянину, бачимо під Києвом стрілянину. Тобто маємо трошки таке от літнє збурення населення. Але я сподіваюся, що все-таки, якщо ми будемо могти відслідкувати, ми зможемо знайти винуватого, і якщо буде покарання невідворотнє, то ми швидко приведемо ситуацію до нормального режиму. А як мені доповідав керівник Національної поліції Олександр Анатолійович Шляховський, що Закарпаття вийшло по розкриваємості на друге місце в Україні. Тобто це досить серйозний показник, і я сподіваюся, що ми все-таки візьмемо ситуацію під контроль і будемо надалі жити у мирному, квітучому Закарпатті. Хочеться в це вірити, і на цьому тижні Верховна Рада ухвалила постанову про місцеві вибори 25 жовтня. Чи зрозуміло вже, по якій системі буде проходити, чи будуть це все-таки вибори до ОТГ? І, власне, що скажете про весь цей виборчий процес? Чого очікуєте? Як все на Закарпатті пройде? Чи можна вже прогнозувати? Закон ще треба вичитати. Тобто, як тільки він появиться в кінцевій редакції підписаний, тоді можна буде робити ще якісь аналізи з того, що десь було опубліковано, десь обговорювалося, то все-таки ми маємо партизацію системи. Тобто, навіть у невеличкі громади буде потрібно проходити по партійним спискам. До цього можна відноситися по-різному. Ми привикли до того, що має бути мажоритарна відповідальність, тобто людину обрали і він має відповідати про те, як його обрали, в нього є округ і він повинен працювати над цілим округом. Але з другого боку це приводить до того, що в деяких округах ми і в районах не мали депутатів обласних рад. Тобто, наскільки це буде краще, я скажу, що для простого населення бюлетень буде заважкий. Тобто, в ньому треба розібратися. Для того, щоб людина рухалася у списку, пояснити йому, що от я прийду, ти не тільки проголосуй за партію, а постав ще мій номер, а де я буду в цьому номері, в списку. Це буде досить складно людям пояснювати, але це покаже про те, наскільки люди комунікують один із своїми виборцями. Тобто той, хто не втратив за період каденції контакту із своїми виборцями, хто має налагоджену команду, то буде отримувати успіх. Скажу, що непроста буде виборча кампанія, дивлячись по тому, як розкладуються політичні сили, які йдуть домовленості про об'єднання, про консолідацію зусиль, формування нових партій, то буде цікава. Цікава буде політична гра. А як в грі завжди перемагає сильніший і мудріший. Депутатський корпус ще буде збиратися?
Да, до того часу. Да. Я прогнозую, думаю, що буде ще щонайменше два пленарні засідання. Що скажете насамкінець закарпатцям, вашим колегам районним, депутатам міським? Я всім побажаю бути перш за все здоровим, не втрачати оптимізму, і бажаю те, що депутатам, колегам, враховуючи те, що фактично, де-факто вже дав даний старт на виборах, щоб вони мали з чим прийти до людей і щоб опять отримали підтримку від своїх виборців. І населенню Закарпаття я рекомендую, бажаю зробити вибір на виборах до міст і громад такий, щоб вони мали можливість прийти до своїх обранців, подивитися їм в обличчя, щоб вони виконували, таких обрали, які виконують їхні побажання, і розуміли, що 500 гривень і 300 гривень – це не ціна їхнього голосу. Взагалі, їхній голос безцінний. Так. Дякую вам. Говорили ми сьогодні з головою Закарпатської обласної ради Михайлом Рівісом. Тримайтеся, нехай все буде добре.